Денис Сісін – фотограф. Спортивною фотографією займається з 2014 року. У спортивній фотографії подобається непередбачуваність, бо ніколи не знає, що буде наступною миті. Також подобається, що саме він, як фотограф, знаходиться всередині і бере участь. А також саме він пише історію своїми світлинами. Мріє – потрапити на чемпіонат світу з ралі як фотограф. Девіз – робити все добре на максимум. Євген Гриневич – пілот миколаївської ралійної команди «Миколаїв Ралі Тім». З 2015 року прийшов в ралійні змагання разом з дружиною. Жартує, що в дружини варіантів не було. Євген мріє про розвиток автоспорту в Миколаєві. Девіз – «Never give up» – ніколи не здавайся, і ти побачиш, як здаються інші. Так, друзі, до нашої студії завітали люди, які ніколи не здаються і тиснуть на газ. Правильно? Доброго ранку. Вітаю вас. Настрій, бачу, хороший, так? Да. Хороший, так. Да. Я лично не виспався. Що таке? Щось заважало спати? Я так розумію, ще пригоди з минулої гонки, де працював фотографом, так? Да. Я одразу так пішла. Да, да, да. Очень тяжела була дорога, ну, самі розумієте, 700 кілометрів і плюс куча емоцій. Практично 3 дні не спали, приїхали. Сразу всем нужно фотографии. Трошки детальніше, що це було? Ралі Фортеця. Это было ралі Фортеця, чемпіонат України. Просто невероятная гонка, как оказалось. Но, в принципе, еще в анонсе было понятно, что это будет вау. Где відбувалось? Она проходила в Кам'янець-Подільську. То есть мимо крепости, в старом городе. Просто великолепный, красота, великолепный город, красивый. Да. Это первый день, а второй день она проходила недалеко от этого города, там буквально в 20 километрах. Ну, сам ландшафт, просто тысячи людей, зрителей. Я вот действительно сколько, с 13-го года в ралли, я столько зрителей в ралли в Украине не видел. А наскільки це популярний спорт в Україні? Я маю на увазі і з боку кількості спортсменів, і з боку як для глядачів, фанатів. Ну, фанатов достаточно много, а вот спортсменов, кстати, тоже много. Ну, вот некоторые пока ждут лучших времен, машины стоят где-то по гаражам, ждут, когда будет возможность, потому что, ну, все-таки это достаточно дорогой вид спорта. Вот, и мы, как никто другой, об этом знаем очень хорошо. Ми знаємо, що у вас відбулись такі, ось можна сказати, нововведення. Раніше ваш екіпаж виступав під номером 43, так? Так, до речі, ваші друзі в Фейсбуці, підписники мали змогу відгадувати номер, так, правильно новий. Я розумію? Да, ми вирішили розіграти таку, якби, вести інтригу. Ну, во-первых, це така маркетингова штука. Ну, ми не будемо скривати в тому, що все-таки спонсорам потрібно як-то сказати спасибо. То есть это охват людей и ну, чтобы популяризировать. Конечно, да. Вот. Мы решили разыграть одну очень интересную штуку. Сегодня будет, кстати, мы будем смотреть, кто в комментариях угадал номер. Кстати, номер 17 у нас новый. Вот. Кто смотрит и кто печатал у нас в комментарии. Знаєте, що ви да, вже знаєте, що ми вас не обманули, але сьогодні ще ми віддельно напишемо пост на наших сторінках. Цікава штука, то яка? Що це що за штука? Так? А, це от Євгеній лучше. Ну, розіграємо аналог ВД-40, ну, це лучше, ніж ВД-40. І хотім, щоб люди спробували продукцію, яку поставляють нам для команди наші спонсори. Ну, і, в общем, як вона в продажі є доступна везде по всій Україні. Женю, куди зараз готується сімейний екіпаж прямувати? Я так розумію, що нам не вистачає тут однієї людини з команди, правильно? Да, вона постійно сачкує. Не ходить на телебачення. Я за нею. Розкажіть про плани, що очікує екіпаж найближчим часом? Ну, в принципі, планів як особих нету, підготовка пройшла нормально. На удивлення, навіть ми ще неділю собі накинули. Як взагалі відбувалась підготовка? Чи це були якісь спеціальні тренування, випробування нашими миколаївськими трасами, можливо, і не тільки миколаївськими? А давайте спочатку зазначимо, підготовка до чого, так? Ну, підготовка машини була саме основною. Ми її, наконец, в цьому році повністю розібрали і повністю зібрали. Ну, і, опять же, підготовка длилась максимум неділя-дві.
не больше. А це не мало? Мало. На самом деле у реалистов есть такая штука, это ночь последней гайки. Ночь последней гайки. Это когда уже завтра выезжать нужно, а ты еще в 12 часов ночи крутишь гайки, да. Что обычно что-то всегда забывается. Але ж це ж найголовніше поставити собі якесь нагадування, щоб цього не забути, тому що ж я думаю, від цієї гаечки залежить якраз можливо майбутнє гонки. Точніше, ну звісно, від кожної, але ж треба це все перевірити. Вот мы и попробуем, вот в планах у нас все-таки провести тесты вот здесь, на Николаевской трассе. На какие самые? Зачевская. То есть, это все согласовывается, есть человек, который отвечает за этот, за данный участок от Федерации автоспорта, мы с ним согласовываем, он нам дает, если он нам дает добро, то мы едем и тренируемся на этой трассе. То есть, там уже машина покажет. Если все... Отлично, ничего не ломается, все, месте, чи ні? Да, все гаечки на месте, то тогда мы смело можем, скажем так, закрывать гараж и ждать. А, який у вас автомобиль, хлопці? УАЗ-2109, подготовленный под ралли. Николаев попала с Западной Украины. Угу. А взагалі, які вимоги до автомобиля, щоб він міг брати участь у ралли? Ну, самое основное, это по безопасности. Это каркас безопасности, амалогированные сиденья, амалогированные ремни. В этом году мы наконец-то приобрели накладки на каркас безопасности. Это тоже одно из самых необходимых. Нарешті, я так розумію, що вони дуже дорого коштують, так? Да, они не дешевые и просто, скажем так, по требованиям федерации. Они должны... Жмена гаманець. Тисниця. Ну, ви вже зазначали, що це достатньо дорогий вид спорту. Да. Да, в принципе, любой вид спорта дорогой. Где-то чуть меньше, где-то чуть больше. Ну, и, ну, в каждом виде спорта есть своя специфика по ценам. То есть, где-то может кроссовок стоить $100, а где-то может колесо пластмасски стоит 50. 25-26 травня відбудеться гонка вже, яка має назву Северин, і вона відбудеться, власне, вже у місті Северин, у селі, так? Да. Да. Ну, це, так розумію, у рамках Куяльнику. Куяльник — это немножко другая гонка, просто они практически рядом находятся, в одном селе. Они в одном селе, но по большому счету это две разные трассы, проводятся отдельно. Но в целом да, что Куяльник, что Северин — это Кубок Лиманов. То есть это один из этапов Кубка Лиманов. Вот первый этап Кубка Лиманов чемпионата Украины по минерали — это вот как раз Северин, куда мы направляемся 24-25 числа. Як за вам можна буде вболівати? Можна буде смотрети на сайті Кубка Лиманов. Буде онлайн-трансляція. Буде онлайн-трансляція. Ми не знаємо, правда, як організатор підійде до питання онлайн-трансляції в плані відео-контенту. Да? Но в любом случае будут результаты обновляются на сайте моментально. То есть, как на только, пустыне, да. Да, как только команда переехала финишную черту, то там специальные датчики, которые выводят уже информацию там, буквально там, с доли секундами. А как оцениваете свои шансы на перемогу? Честно? Ну, стратегию, ни стратегию, ни тактику мы не ставим на первый этап. У нас самое главное — это доезд будет. Главное — финиш. То есть то, что у нас очень плохо, скажем, получалось в 2018 году, когда у нас из 5 этапов ну, один финиш. Полтора. Да, полтора финиша. Я ще напоминаю, что в Миколаєві и в Одесі была одна и та же самая проблема, так, коли не доїхали до фінішу. Да, у нас там с мотором печаль была. Перегрівся? Нет, он просто сломался. Ну, у нас поршень попросился наружу, это называется кулак дружбы, когда просто пробивает блок цилиндров, там такая дырочка получается. Ну, захотелось погулять нашему поршню, что одному, что второму, на одном моторе, на другом. Вот. А следующее было, там, сцепление сломалось, вот обидно было самое. А другую гонку отменили, потому что дождь был, воды по колено было, просто невозможно было. Ой-ой-ой. Да, можно было на лодках ездить. Ну, правильно, потрібно у всьому шукати плюс. А мені цікаво, чи будуть гонки у Миколаєві, ну, на Миколаївщині? В этом году організатор відмінив гонку в Миколаєві. Це відомі причини, чому? Ну, к сожалению, он с нами так не делится, конечно, откровенно. Ну, скорее всего, наверное, из-за организации какие-то вопросы. Ну, в любом случае, любая организация какого-то, тем более такого вида спорта, это достаточно большая ответственность, это много нервов и много финансов.
Тобто цього року все ж таки миколаївські глядачі залишаться без цього видовища, так? Да. Ну, тільки необхідно буде кудись їхати. Ну, ось, до речі, хочу ще відзначити, що у нас тепер екіпаж не номер 43, а номер 17. Це єдиний сімейний екіпаж в Миколаєві. Ну, з Миколаєва, так. Да. На самом деле, как бы, не только единственный семейный экипаж, на самом деле, это единственный пока экипаж, который представляет Николаев в ралли, в чемпионате Украины по ралли. Хотел сказать, чемпионате мира по ралли. В сравнении, еще в 2015 году было три экипажа от Николаева. Что с нами стало? Что вы с нами сделали? Закидают цей спорт. Ну, скорее всего, это больше вопрос не к нам, а к городским властям. Тобто не знайшли підтримки і, я так розумію, все. Залишився у нас тепер один екіпаж. Ну і наостанок хотів би запитати, чи відчуваєте ви якось підтримку у миколаївців? Багато взагалі миколаївців знають про те, що у нас є релійна команда? Ну, якщо порівнювати 2015 рік і ось на даний момент 2019, то увеличилось дуже в рази. Слухайте, ну не знаю, 2018 року пам'ятаю, що не могла до вас підійти, тому що з вами постійно хтось фотографувався. А, это на открытии в Николаеве, да. Ну, да, было такое дело. Вообще, очень удивлены, что приходят, все-таки приходят люди. И это очень важно не только для спортсменов, ну и, собственно, для позитивного образа Николаева. Вот почему у нас везде написано Николаев, Николаев ралли тим, на машине у нас везде Николаев. Чтобы знали, что Миколаїв не пасе задніх, а как раз намагається йти вперед и розповідати про себе. Не тільки йти, а ще й їхати. Ну, звісно. І очень быстро їхати. Що найголовніше. Ну що ж, хлопці, бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій справі. Сподіваємось, що ви покажете гідний результат ось вже 24-25 травня. Ну, постараємося Николаїв не підвести. Так, ми будемо за вас наша болювати. Команда покаже себе на 100%, а то й всі 200%.